Доброго ранку. Привіт. Так, знайомі, знайомі наші обличчя. Всіх рада бачити. Привіт, привіт. Ну що, я вам скажу, що ви після йоги трішечки повеселішали, мені здається. Так чи ні? Ну, якщо повеселішали, і гарний настрій, і ви вже активні, готові до роботи, то якраз час зайнятися англійською. Пані Ліліана вже вас чекає, і будемо починати. У Марійки є питання. Марієчка, що ти хотіла запитати? Я не знаю, яка була йога, тому що я не була на йозі. Ну, нічого страшного, тоді позаймаєшся якось на перервах між уроками, бо в нас сьогодні багато уроків, і ми чекаємо на всіх вас. Питань дуже багато, але нам час починати, тому, ну, давайте швиденько ще запитаю Варвару. Варь, що ти хотіла запитати? У мене так добрі настрій, я ж гралася, але я не хотіла на йогу. Не хотіла на йогу, але гарний настрій. Та це суперово, тому ти не пішла на йогу, що тобі і так гарний настрій. Все зрозуміло. Анічка Халімон. Сонечко, говори, я тебе чую. У мене не гарний настрій. О, то зараз на англійській ми як наспіваємося, як вивчимо нові слова, то знаєш, який тебе буде гарний настрій? От таке з ним, я тобі обіцяю. Ну що, я передаю слово пані Юліані, будемо починати. Займайтеся гарно, будьте активними. Дякую. Всім доброго ранку. Good morning. Hello. Покажіть смайлик позитивний, який ви сьогодні посміхаєтесь. Смайл. А хто сьогодні сумний, покаже sad. Так, але сподіваюся, що сьогодні буде в усіх в кінці уроку happy and funny face. І радісне обличчя. Сьогодні в нас дуже цікаве заняття, тому що ми з вами будемо вивчати історію про гидкого каченя. Підніміть руку, хто читав казку «Гидке каченя»? На екрані підніміть ручку. Так, бачу смайлики піднятої руки, супер, майже всі бачили цю казку, читали, супер. А сьогодні ми з вами розглянемо її англійською мовою. The Ugly Duckling, The Ugly Duckling, гидке каченя, The Ugly Duckling. Зараз ми з вами послухаємо, у вас є текст, ви будете читати, слухати цю казку на in English, так, англійською мовою. Please, look, read. And watch the video, The Ugly Duckling. I can fly, says the ugly duckling. And now the sun comes out. Oh, they are beautiful. True. Okay, thank you for attention. Ми з вами переглянули класну історію about Ugly Duck. Ugly Duck. Jack and the Beanstalk. And now we read and translate. А тепер зараз ми прочитаємо її коротесеньку історію і будемо перекладати, як же наша great duck, сіра качка, перетворилася на very beautiful swan, на дуже гарного лебедя. Please read and translate. Picture one. Мирослава, please. Hello. Я просто немножко не поняла історію. Не знаю, как нам на каченя превратиться в лебедя. Так случается, когда бывает, что не рождается у кого-то, а кто-то наоборот, что не похож. Вырастают, становятся какими-то такими лебедями, там, каким-то таким. Це вірно. А тепер для тих, хто не знає, вкладати. Вона коротша, але тут ми зрозуміємо, про що ми щойно слухали. Домовилися? Окей?
То що, Мирослава, спробуємо прочитати? Дай просто, це не було українське. Буду допомагати. Давай. Hello. Hello. I'm your mom. Mom. Hello, I'm your mom. Привіт, я твоя мама. Hello, mom. Привіт, мам. Мама. Що каже наступна качення? Hello. I'm your dad. Dad. Привіт, я твій тато. Hello, dad. Привіт, dad. Okay, thank you, Мирослава. Great. Next, Злата. One, two, three, four, five. Я щасливий. Подивись. Сіракач. Сіракач. Так, сіракачення. Окей. Next. Що ж у нас далі відбувається? Picture 3. Please, Mark. Зарай. Hello. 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 Are you? My mom. My. Mom. Mom. Hello. Are you my mom? Привіт. Ви моя мама? Що вона відповідає? No, I'm not. Ні, я не твоя мама. Is he my dad? Ви мій тато? No, he isn't. Ні, я не твій тато. Каріна, four. Thank you, Mark. Is my sister? Is she my sister? Ти моя сестра? No, he is. She's a yellow dog. You are great. Mm-hmm. Translate. Is she my sister? Ви моя сестра? Вона. А ти Сіра, you are great. Ви не брат і сестра, ви не тато і мама, тому що вона yellow, а ти grey. Next, five. Марія. Is he my brother? Brother? No, they isn't. He isn't. He is small and your big. Mm-hmm. Is he my brother? Ви мій брат? No, he isn't. He's small, you're big, а ти велика качка порівняно з ним. Поліна Крючкова, six. The gray. Gray. Duck. Is set. The gray duck is set. Сіра качка сумна. Goodbye. Bye-bye, каже качка. Bye-bye. Сіра качка сумна. The great duck is sad. Goodbye. Bye-bye. Пішли від нього всі. Okay. Next. Seven. Аня Халімон. Я не знаю, просто... Hello. Hello. Baby. Hello, my baby. Привіт, моє дитя. I'm swan. Я лебідь? Yes, you are. We are swans. Так, ти лебідь. Ми лебеді. We are swans. And finish the end of the story. I love you.
I love you, mom. Я люблю тебе, і я люблю тебе, мама. Тобто наша історія завершилась тим, що сіре каченя знайшло свою маму лебедя. І воно було сірим, тому що воно було маленьким, воно не було схожим на інших. І його матуся була не качка дак, а свон лебідь, тому він був іншого кольору. Отже, як ви зрозуміли, ми сьогодні з вами вивчимо слова, всі, які стосуються нашої The Ugly Duckling, нашої історії про сірого гидкого каченя. Read, listen and translate. Слухаємо, читаємо і повторюємо, перекладаємо. Duck, duck, качка. Happy, happy, щасливий. Small, small, маленький. Покажіть всі пальчиками. Small and big, big, великий. Small, big, small, big, small, big. Окей. Sad, sad, happy, sad, happy, sad. And swan, swan, лебедь, swan. Now, please tell us stories, the gray duck. Look and read. Дивимось і читаємо. Quack, quack, quack. Hello, I'm your mum. Hello, mum. Quack, quack. Hello, I'm your dad. Hello, dad. One, two, three, four, five yellow ducks. Quack, quack, quack. I'm happy. Look, a grey duck. Hello, are you my mum? No, I'm not. Is he my dad? No, he isn't. Is she my sister? No, she isn't. She's a yellow duck. You are grey. Is he my brother? No, he isn't. He's small and you're big. The grey duck is sad. Goodbye. Bye-bye. Hello, my baby. I'm your mum. Am I a swan? Yes, you are. We're swans. I love you. I love you, Mum. They are a happy family. Okay, the end. It's happy stories. Це була щаслива історія з щасливим кінцем. Now circle, ask and answer. Давайте ми знайдемо правильну відповідь на ті питання, які ми сьогодні слухали в нашій казочці. Please, one question. Перше питання, Злата. Is he small? Is he small duck? No. No, he isn't. Ні, він не був маленька качка. Окей, okay, thank you. Ваня. Is she yellow? She is. Okay, great. Sophia. Are they swans? Are they swans? Ану згадуємо, хто такі swans? Лебеді. Вони лебеді? Are they swans? Yes. Yes, they are. Yes, they are. They are swans. Окей, okay. And now write with Carla. Будемо писати разом з Карлою. Підготуйте аркуш, ручку, олівець, чим ви будете писати і малювати. Сьогодні ми з вами напишемо таку саму маленьку, коротеньку історію про свого друга. Для нашої качки другом була мама, свон. А ви напишете про свою подругу або друга. Example. This is my friend Patty. Це мій друг Петті. She's a girl. Вона подруга, дівчинка. She's seven. Їй сім. Тобто їй сім років. Петті – it's a penguin. Зверніть увагу, це пінгвінчик.
And now write about your friend. Напишіть про свого друга чи подругу. Example. This is my friend Віка. Це моя подруга Віка. Вікторія. Хто не має можливості писати, просто слідкує за тим, як ми вимовляємо слова. Мирослава. Извините, пожалуйста, но я не можу написати по-українськи, а то я не можу. Можна. Пиши на українській мові, потім ми перекладемо з тобою усно. Софія. Можна дві. Можна дві подруги або друга, так? Так, добре. Отже, пишемо, наприклад, дивіться, перший початок речення. This is my friend. Переписують це всі. Це мій друг, означає, це моя подруга. Дописуйте ім'я пишемо. Якщо це хлоп, пишемо his. Випишіть тоді, хто не вміє, на українській мові, а потім ми з вами усно то перекладемо на англійську. Дивимося, в кого подружка дівчинка. Ми пишемо she's a girl. В кого друг хлопчик, ви пишете друге речення. He's a boy. Тобто вона дівчинка, він хлопчик. He's a boy. В кого і хлопчик, і дівчинка, ви пишете she's a girl, he's a boy. І далі ви пишете так само she's або his і скільки йому або їй або йому років. 7, 8, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто скільки років? 9, 8, 7, 6, 12, 13 і так далі. Example, she's 8, 8, 9, 10. Можемо цифркою написати, можемо словом написати, скільки років. Аліна Костенко. Я хотіла сказати, можна я теж буду написати на українську? Добре, добре, але усно перекладемо обов'язково на іноземну мову. Добре. 2 minutes, 2 хвилинки залишилось. Хто готовий, піднімає руку на екрані і будемо розповідати. Михайло. Михайло, щось хотів запитати? Так. Кажи. Як буде Тетяна на англійській? Зараз ми з тобою напишемо. Таня будемо писати, так? Ось. І обов'язково після того, як ви напишете, намалюйте у рамочці портрет вашого друга чи подруги. Обов'язково. Ми написали, а потім малюємо портрет. Так, як наша Петті. Марк. Я хотів сказати, ми з Настею дружимо, і називається Настя, а їй 10 років, я не знаю, як писати. Ми напишемо іноземною мовою ім'я Настя. Дивись на екрані, я пишу зверху. Добре. А скільки? Так. Пишемо this is my friend, кома, а потім пишемо ім'я Настя. Другий рядочок у тебе буде такий самий, як у нашої Карли. Ось він. She's a girl. Вона дівчинка. І третій ти пишеш she's, а замість seven ти пишеш ten. 10. Тобто їй 10 років. Так. Піднімаємо ручку, хто вже готовий розповідати про свою подругу, друга. Хто вже написав або не писав, але хоче розказати. Єва Молодчинка, вже бачу малюнки, так твої? Супер. Поліна Крючкова, хочеш розповісти про свого друга? Чи подругу? Брат тільки, і все. Клас. Ну, де як твого брата звати? Наприклад, this is my friend. This is my friend Ваня. Ваня. He's a boy. Він хлопчик. І скільки йому років? How old are you? He's a...
He's a four. Okay, great. Хто ще готовий? Are you ready? Two minutes, дві хвилинки ще до завершення. Так, домовляємося, що хто піднімає ручки, буде вмикати камеру, щоб ми вас бачили і могли з вами спілкуватись. Домовилися? Окей, Аня Халімон. This is my friend. Що? Я написала просто про свого друга, бо я вже намалювала там кріт, лебедя та калібрі. Клас! Давай ми розповімо про твого друга. This is my friend. Можна я покину російський, а потім ми можна будемо на англійський. Угу. У мене два друга, Даня і Ілюша, точніше, три. Даня, Ілюша і Єва. Клас! Скільки їм років? Шість. Ну, всім по шість. Супер. Тільки одному Дані. Так. Шість з половиною. І мені шість. Так. Це хлопчик і дівчинка, вірно? Да, хлопчик і дівчинка. Супер, а тепер скажемо це англійському, англійською мовою. They are my friends. They are my friends. Як їх звати? Льоша, Даня та Єва. They are my friends. Льоша, Даня and Єва. Ілюша. Ілюша, супер, окей. They are six years old. Їм по 6 років, так? Окей, 6 years old. Boy and girl. Хлопчик, дівчинка. Boys and girl. Great, Аня Халімон. Well done. Міша. Are you ready? Ольга Мартинюк. Мене є подруга Марта, їй 14 років, в мене ще подруга Аня, їй 8 років, і подруга Марта, їй 11 років. Вау, wow, lots of friends, багато. Lots of friends, дуже багато друзів. This is my friends, they are girl, she is 14 years old, їй 14 років, yes? Так. Окей, great, Даріна. Стараємось in English, англійською мовою розповідати трішки. This my friend. Це мій друг, ім'я. This is my friend. Максим. Okay. He's a boy. Yes? He's a boy. How old? Скільки років? He's 6 years old. Great. Аліна Мельник. This is my friend Настя. He's a girl. She's 10. 10 years old. Cool. Максим. This is my friend. Friend. Данік. He's a five. Cool. Very good. Молодець. Супер. А тепер виконуємо наші завданнячка in activity book в зошиті. Меч. З'єднаємо. Де у нас знаходиться? Duck, swan, happy, sad, big, small. Example. One pairs. Перша пара. It's a duck. It's number two. It's a swan. Number one. Карина. Next. He is happy. Free. He is sad. Four. Okay.
Мирослава. It's big. Is big. Кто у нас big? Elephant or insect? Букашка? Я не знаю, просто по-английски. Insect. Insect. Elephant, слонек, insect, кто? Кто? Жук. Жук первый. Big, великий. Хіба у нас інсект більше за елефант? Elephant, it's big and small insect. І маленький інсект. Комашка маленька. Інсект. Окей, cool. Next. Find the odd one out. Знайдіть одне зайве слово у рядочку, яке в нас не підходить. Ваня, please. Two. Другий mother, рядочок. Mother. Другий. Mother. Mother. Said. Said. Dead. Sister. Said. Uh-huh. Said буде зайве, тому що said це що означає? Грустний. Так, а mother, dad, sister, it's about family. Це про сім'ю. Cool. Next. Yes. Yeah. Аліна Костенко. Я хотіла сказати, що я домалювала вже. Well done, супер. Ви ось ці малюночки, що малюєте на занятках, кушати. Моя подружка Іванка, так. І вона живе в Пружині. Ось її портрет. Молодець, супер. Ви ось ці малюночки всі, що пишете, говорите, ви можете надсилати в коментарях під занятячком в Телеграмі. Домовилися? Окей? Далі, третій рядочок. Дарина. Happy. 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 Swan. Swan. Duck. Duck. Vulture. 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 Яке слово буде зайвим? Happy, swan, duck, vulture. А я не знаю, що це vulture. Vulture – це птах-гриф. Він дуже великий, має дуже великі крила і ось такий здоровенний дзьоб вигнутий. Я його вам покажу на наступному занятті, окей? Цю картинку, vulture. Добре. Happy. Happy – це означає щасливий, веселий. Тому що swan, duck and vulture – it's about birds. Це про птахів. And four – і четвертий рядочок, Вероніка. Grandma. Запитати, коли закінчиться урок, і можна я не буду малювати? Я не малюю, просто не буду писати, бо... Окей, так, урок закінчиться через 5 хвилин. Можна не малювати, ми пишемо тоді і говоримо. Михайло. Grandma. Я хочу писати, як пишуться ші, я просто хотів ще запитати. І можна відправити у коментарях... свої слова, як я написав? Можна, звичайно, треба. Дивимося, як пишеться she's. She's. Окей, Софія. Точніше, he is. He is. Це ж хлопчик. Хлопчик, he is. Пишу поряд. Ось так. He, апостроф, s. Дякую. Карина, grandma, grandmom, granddad, brother, grandpa, brother, big, окей. Big. Big. Що таке big? Translate. Це товстий. Big. Великий. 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 And grandma, grandpa, brother, it's about family topic. Це про сім'ю, тема сім'ї. And now, read and say. Прочитаємо і скажемо. Дивимося, у нас є така класна картина сім'ї, family, у нашої дівчинки. І потрібно до кожного сказати, хто він. He is, she is, you are, they are. Тобто треба назвати, це він чи вона. He is or she is. Лілічка, please. Дідусь, як ми на нього скажемо, він чи вона? Grandpa.
He is or she is? He is. Is. He is. Grandpa. Sofia. Grandma. She is. She is. Well done. Valery. Dad. Tato. Як ми... Dad. He is. He is. Great job. Okay. Карина. Мам. She is. She is. Okay. One minute. Ваня. Brother. He is. He is. Yes. Це він. He is. Дарина. Sister. She is. Sister, she is. Okay, very good, children. Great job. And now, repeat the new words. Повторимо нові слова. Duck, happy, small, big, sad, swan. А тепер покажіть мені, будь ласка, happy. Happy. Який це? Щасливий, веселий. Happy. Покажіть тепер, будь ласка, please show me sad. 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 Okay. Happy. Small. Small. Very small. Big. Big. Small. Big. Big. Happy. Okay. Great job. And now lesson is over. Наш урок закінчується. See you tomorrow. Thank you for attention. Goodbye. Я теж вам дякую за вашу активність. Ви були молодчинки, як завжди. До наступного уроку англійської пані Юліана вас буде чекати. Я думаю, що ви встигнете за нею соскучитися. А це буде аж завтра. Тому гарного всім дня. До побачення.